Ситуація ж загострилася через те, що частково визнане Косово заборонило з 1 серпня в'їзд автомобілів із сербськими номерами та документами. Це рішення місцева влада вирішила перенести ще на 30 днів. Однак Приштина поставила умови, що всі барикади, які збудували місцеві серби на знак протесту, будуть знесені. Зауважу, що вони виступають проти заміни документів на косовські та негативно ставляться до відокремлення регіону від Сербії. Ну і напруга між Косово та Сербією не послаблюється. У ЗМІ повідомляли, що в деяких містах частково визнаної держави лунала сирена і було чутно постріли. Тим часом у Белграді заявили, що сербська армія не перетинала кордон Косова. У Міноборони кажуть, що адміністрація Приштини навмисно поширює дезінформацію про нібито конфлікт між сербською армією та так званою поліцією Косова. Ну, якщо стабільність на кордонах опиниться під загрозою, у ситуацію готові втрутитись міжнародні сили під керівництвом НАТО у Косові. Таку заяву на своїй сторінці у Твіттер зробило відомство. KFOR повідомило, що загальна ситуація із безпекою у північних муніципалітетах Косова напружена. Місцеві ЗМІ писали, що навіть війська НАТО в Косові вже приведені у підвищену бойову готовність. Їхня кількість складає 3770 військовослужбовців.